Микола Давидюк, політичний експерт, готовий долучитися до нашого марафону. Микола, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня, вітаю. Попрошу вас роз'яснити нам і нашим глядачам, так, ось цю арабську позицію. Ми сьогодні повідомляли в новинах про те, що Саудівська Аравія почала шукати мир для України. Вони хочуть провести там саміт, значить, з питань закінчення війни, як говорять в Україні. І багато країн туди запрошено. Яка арабська позиція станом на зараз і наскільки результативним може бути цей саміт для нас? Дивіться, вони не можуть мати позиції, тому що як переговірник, якщо вони будуть мати позиції, значить вони не зможуть бути нейтральними і запрошувати всі ті країни, які вони пообіцяли запросити. От. Загалом їхнє бажання було провести саме в них, щоб укріпити їхні, скажімо так, геополітичні позиції в регіоні. Раз. Друге, щоб отримати цю можливість проведення такого форуму, вони пообіцяли, що запросять Китай. Ну, от це якраз таки найбільша інтрига, що не буде Росії, може бути Китай, і це якраз таки буде непогана домовленість щодо того, щоб якраз без Росії вирішити російське майбутнє. І я думаю, що це якраз таки посприяло найбільше, що цей форум проходить якраз таки на території може бути проведений на території Саудівської Аравії. А що ви скажете з приводу зустрічі, можливо, Путіна і Ердогана? Наскільки вона може бути результативною? Як може бути вирішена ця зернова історія? Не виключаю, що Путін взагалі може бути там заарештований. То поки Ердоган не дасть йому фінальну гарантію, що він його чіпати не буде, Путін знаходиться в дуже серйозній зоні ризику. Ви сказали, що Путін буде там заарештований, не розчула? Пане Микола, чи ви з нами? Спробуємо ще раз подзвонити. Микола Давидюк, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Шкода, що телефонний зв'язок, але все ж таки. Поки що будемо оновлювати інформацію, зокрема ту, яку ми маємо в телеграм-каналах. СБУ повідомляють. Ні-ні-ні, це не нова новина. СБУ... Так, ні, це не нова новина, не оновлюється поки що у нас телеграм-канал. Думаю, що найближчим часом будемо і звідти давати вам інформацію. Тим часом ворожі міномети, артилерія і інше озброєння цілили по Харківщині. Напередодні руйнувань зазнали оселя місцевих та господарчі споруди у Вільховаці. В Подолах через обстріл спалахнула лісова пожежа, побита автівка та господарська будівля у Кучерівці. Пане Миколе. Так, слухаю вас. Вітаю. Чи маєте ви час з нами говорити? Час маю. Так, чудово. Давайте ще раз повернемося до... я почала вас запитувати про якою може бути результативність, власне, зустрічі Путіна і Ердогана. Ви почали говорити, обірвався зв'язок. Давайте ще раз. Угу. Так, історія в тому, що не виключаю, що він там може бути заарештований. Згідно правил ордеру, який отримав Путін, він може бути заарештований в будь-якій країні, в якій підписаний Римський статут. Ну і теж так аналогічне питання стоїть між Туреччиною, Південною Африкою і багатьма іншими країнами, де Путін міг з'явитися. Його чекає можливість потенційного арешту. І ось це якраз таки найбільша загроза для Путіна з дому, те, що він не може бути впевнений в жодній країні, тому що запрошувати можуть його дуже щедро і красиво, але до кінця не буде знати, що його там чекає. Тому в даному випадку, а розуміючи ризик, так, що він може бути арештований, Путін буде їхати на зустріч? Ну, розраховує якраз таки на гарантії Ердогана, розраховує на гарантії там інших країн. Тобто, знову ж таки, він вже не може бути впевнений до кінця життя, що його логістика і його мобільність можуть бути безпечними. Угу. І, мабуть, ви бачили повідомлення від Financial Times, які говорять про те, що навіть якщо Путін зараз трохи зупиниться, то він все одно налаштований рішуче на велику і затяжну війну. Про це свідчать усі їхні зміни, там, які вони вносили в закон про мобілізацію. А чи є ресурс у Путіна для великої затяжної війни, чи все ж таки він зможе його знайти найближчим часом? Ну, дивіться, я думаю, що велика затяжна йому не світить через те, що з вами погоджуюсь, відсутність реального ресурсу, але, скажімо, нам нашкодити йому сил може стати. Тому в даному випадку треба більше зброї просити в Заходу, більше зброї якраз таки брати у наших союзників для того, щоб можна було робити нормальний опір, можна було знищувати його тут максимально.
Ось це наше завдання зараз. А насправді, якщо говорити про довгу війну, ну зрозуміло, що він зараз хоче перезарядитися, тому що в нього все тріщить по швам, і якраз таки його армія, в яку він так довго інвестував, якою так сильно хвалився, вона зараз якраз таки розпадається. Ну, от і його завдання зараз це взяти паузу до кінця року і далі побігти, вирішувати свої внутрішньополітичні питання, а потім за рік, два-три повернутися до великої війни. Враховуючи останні повідомлення про білоруські гелікоптери, ми говорили про це в ефірах. Як ви вважаєте, навіщо зараз Білорусь, а точніше не так, Росія і Білорусь провокують Польщу? Вони насправді хочуть помацати, як відреагує Альянс? Я думаю, що зараз головне завдання Путіну, теж, що він точно хоче, це показати російському населенню, що він воює з НАТО. І ось ці провокації НАТО, демонстрація слабкості НАТО, це якраз таки гра на таке, ну, так зване випередження, демонстрація, дивіться, НАТО не реагує. Ми вторгаємося туди вертольотами, а вони нічого не роблять. Ми вторгаємося туди, типу, там мігрантами, а вони не реагують. Ну, мала ж бути п'ята поправка. Значить, НАТО боїться Росії. Ось це така головна історія, головна інтрига, якої зараз Росія намагається зіграти. Ну, от, але, знову ж таки, НАТО так на це дивиться з закритими очима і дуже легко і спокійно, тому що, враховуючи їхні сили і кількість їхньої зброї, Росію просто розкладуть за лічені години. Ну, от, але, типу, і теж вступати вони не спішать, вони намагаються витримати цю паузу, типу, поганий мир краще, ніж хороша війна. Ну, от, і вони, скажімо так, зараз концентруються на допомозі Україні. Ну, от. А для Росії вони розуміють, що зараз такий план, такий цей, і вони намагаються грати в браваду, тримайте мене семеро. Ну, от. Ну, але це стара путінська гра, до якої ми вже всі давно звикли. Почули вас, дякую. Микола Давидюк був з нами на зв'язку, політичний експерт.